Росія ж розпродає награбоване. Цього разу торгує надрами загарбаного Криму. Уряд Федерації ухвалив напередодні законопроект, згідно з яким на торги виставлять ділянки з родовищами на шельфі Азовського і Чорного морів в районі анексованого півострова. Це будуть ділянки, яким Москва присвоїла федеральне значення. Причому на розробку їх передадуть тільки компанії, російська участь в яких становить понад 50%. Рішення про оголошення аукціонів і передачу ліцензій за підсумками тендерів ухвалюватиме російський уряд. Тим часом грошей в Росії точно поменшало. Міністр фінансів України Антон Силуанов повідомив, резервний фонд Росії 1,5 трильйона рублів цього року вичерпають повністю.